Експлуатувати всіх диких та екзотичних тварин у циркових гастролях заборонила влада американського штату Нью-Джерсі. Губернатор Філ Мерфі підписав так званий закон Нозі, названий на честь 36-річного слона з артритом, якого змушували гастролювати з цирком всією країною. У штатах Іллінойс і Нью-Йорк теж є закони, які не дозволяють використання слонів у подорожах чи розвагах. Проте закон Нозі робить Нью-Джерсі першим штатом, який запровадив цю заборону щодо всіх диких та екзотичних тварин.